У Миколаєві ремонтують дахи, зруйновані внаслідок обстрілів. Подробиці далі. Ліфтові компанії в Миколаєві не підключають ліфти в багатоповерхівках. У Миколаєві роздають безкоштовні обіди. Це вибоїна на асфальті. Такі ж на даху одного з будинків, який постраждав внаслідок обстрілів. Віктор живе тут. Доньку з її сім'єю відправили за кордон, подалі від ворожого вогню. Сам дружиною залишився. Хорошо тут тріщоти на лінії вогню. Що ви хочете? То ракета залетить, то ще чого-то залетить. Коротше, не весело живеться. Покрівля будинку зруйнована майже наполовину, говорить монтажник-висотник Сергій. Чоловіки знімають пробитий шифер, зламані дерев'яні стропилини. Замінюють все на нове. Якщо дощ, буде лихо, кажуть робітники. Замінюємо пошкоджені ділянки на нові, заставляємо новий шифер, перекриття, коньки, усе, що може спричинити людям негаразди наразі потоплення чи такого щось, протікання на криші. Будинок на балансі керуючої компанії. Ті житлові масиви, які знаходяться в ОСББ, вирішують свої проблеми самотужки. Про це розповів голова Асоціації організації співвласників багатоквартирних будинків міста Михайло Антоненко. ОСББ самостійно ремонтує дахи, які були пошкоджені через обстріли Миколаєва. Зараз департамент ЖКГ не виділяє на це ні будівельних матеріалів, ні не виконує роботи, тому ОСББ самостійно ці рішення приймають і самостійно своїм коштом ці проблеми, на жаль, рішають. В департаменті житлово-комунального господарства щодо відновлення покрівель інформацію не володіють, сказав речник установи Ігор Філіпов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Деякі ліфтові компанії Миколаєва, попри дозвіл міської влади, досі не підключили ліфти у багатоповерхівках. Мешканці продовжують носити воду на верхні поверхи пішки. Втім, у департаменті житлово-комунального господарства говорять, люди повинні взяти ситуацію під свій контроль та власними силами організувати підключення підйомників. 60-річна Світлана нещодавно пережила інсульт та потрапила у дорожньо-транспортну пригоду. Попри фізичний стан, щодня підіймає 12 літрів питної води на 9-й поверх. Говорить, зверталась до ЖЕКу, втім там допомагати відмовились. У мене, значить, переломана ключиця, а от і нога, слава Богу, ходить. Ну, дві баклажки по 6 літрів. Вот я раз сходила, баклажку принесла, а потім десь 4:30. Мешканка будинку Яніна говорить, всі звернення до керуючої компанії марні. Як нічого не робили, так і нічого не робили. Я дзвоню, говорю, Світлана Ніколаївна, ну як вирішити питання з ліфтом? У нас, говорю, і є старики тільки залишилися, молоді всі виїжджали. Ну як це сам? Ви розумієте, вам треба буде платити більше 100 гривень, тому що вас мало осталось, вас 10 чоловік. Я говорю, та чого в нас 10? У нас 25 квартир, половина повиїжджала, половина залишилася. Ну можна якось вирішити з цим ліфтом, управлінням, або як це? Ну ви ЖЕК, ви ж можете за нас побеспокоїтися. Нічого. Взяла, положила тут. Не може спуститись до підвалу під час повітряної тривоги Лариса. Жінка пересувається за допомогою палець. Сходами йти не може. Тому що буде тривога, я вискочити не можу. У нас є в підвалі обладнання, коврики положені, все. А я туди не дійду просто. Я не спущусь і тим більше я не піднімусь. Ліфта немає. Ліфти у багатоповерхівках Миколаєва вимкнули з початком бомбардувань міста. На початку квітня міський голова Олександр Сінкевич дав доручення ліфтовим компаніям поновити роботу підйомників. Мешканцям цього будинку нині не вносять суму за користування ліфтом до платіжки. Так як іде маленький дуже процент проплати комунальних послуг, у нас не вистачає коштів для сплати за підключення ліфта. Тому що ліфтові компанії, на жаль, працюють зараз такі умови тяжкі. Вони хочуть теж мати оплату за свою роботу. Тому вони пропонують, щоб ми проплачували наперед роботу ліфта, і вони його включать. Але, на жаль, із-за того, що багато мешканців дуже виїхало, комунальні послуги не сплачуються своєчасно.
Мешканцям будинку порадили звернутися до будь-якої з 6 ліфтових компаній у Миколаєві та укласти прямий договір. Управляюча компанія запропонувала людям, якщо вони хочуть зібратися і скористатися можливістю закону України про житлово-комунальні послуги, оскільки ця комунальна послуга одна з, і перейти на пряме абонування, укласти прямі договори абонентські з ліфтовою компанією, яка їх обслуговує, або обрати якусь іншу. Загалом, за словами Володимира Ніколайчука, у Миколаєві підключені та працюють 95% ліфтів у багатоповерхових житлових будинках. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Ця зброя зі мною з 2019 року. Це перша модифікація кулемета Калашникова 65-го року випуску. Вона це звичайний ПК, не ПКМ. Відрізняється він від ПКМа наявністю ребер повітряного охолодження, що дає змогу випускати з одного ствола більше набоїв. Інтенсивного вогню близько 500 набоїв. Безпосередньо з цієї зброї було знищено військовослужбовців Російської Федерації при виконанні бойового завдання. Хочу сказати, що це вже як продовження мого тіла, з цією зброєю я споріднився. Я в неї впевнений так само, як своїх побратимів. На питання про кількість знищених ворогів Олександр відповідає – дуже замало для перемоги України. 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни, Олександр був на чергуванні. Перші хвилини була і паніка, і страх, непорозуміння, що робити далі. Почув вибухи, після чого чергова військова частина нам надав команду на озброєння особового складу. І вже було зрозуміло, що почалося повномасштабне вторгнення на територію України. Вгамувати емоції професійному військовому нескладно. Країну та рідних треба захищати, говорить Олександр. З перших днів, коли російські війська намагалися потрапити в Миколаїв, він знаходився на передових позиціях, звісно, зі своїм кулеметом. Пригадує одне із своїх бойових завдань на блокпості. Підійшов командир зведеного підрозділу і пояснив, що на території підприємства, біля якого ми розташовувалися, на трубах знаходиться якийсь незрозумілий рух. Попросив мене відпрацювати по тому напрямку. Я поставив кулемет на сошки та відпрацював. Поставив прицільну планку на 10, відпрацював. У мене в ленті було кожен п'ятий, кожен сьомий трасуючий. Тобто я бачив, куди летять набої. Побачив після перших декількох черг, що набої летять вище, поставив на 12 після цього прицільну планку, набої вже летіли, куди цілився. Особисто Олександр руху на заводі не бачив. Допомагав коригувальник, який спостерігав за територією в бінокль. Умовно заводську конструкцію Олександр порівнює із 9-поверхівкою. В одну людину поцілив з відстані більше кілометра приблизно на 9-му поверсі, другу дістав на 3-му. Вже потім дізнався, що це був снайпер, який встиг зробити кілька поодиноких пострілів. Українських військових вберегли правильні інженерні конструкції, окопи та бліндажі, розповідає Олександр. Героїчною свою влучність не вважає. Звичайна робота, яка наближує перемогу. Марія Савицька, Катерина Лисюк, Даніїл Сліж. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. В операційній зоні Сил оборони Півдня України обстановка складна, але контрольована. На Миколаївщині після ворожих обстрілів у селі Лімани Галіциновської громади виникла пожежа житлового будинку та сухої трави. Потерпілих немає. Також вночі було обстріляно Первомайську громаду. За попередньою інформацією, потерпілих нема, але суттєво пошкоджені будівлі. За минулу добу на Миколаївщині поранено 15 людей, серед них двоє дітей. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 21 червня в миколаївських лікарнях перебуває 289 людей. Ще 98 отримали допомогу амбулаторно.
За добу 20 червня на території Миколаївської області зареєстровано 18 пожеж. Дві з них виникли в результаті потрапляння боєприпасів та уламків від них. Після ворожого обстрілу в селищі міського типу Первомайське Первомайської територіальної громади Миколаївського району загорілася споруда, яка не експлуатується. Суха трава та сміття на відкритій території. Ввечері після 20:00 внаслідок бойових дій сталася пожежа житлового будинку та сухої трави в селі Лимани Галицинівської територіальної громади. Ще 16 пожеж виникли з причин, не пов'язаних із бойовими діями. Протягом 20 червня групою піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення відпрацьовано 17 повідомлень про виявлення на території Миколаївської області вибухонебезпечних предметів. Вилучено 45 боєприпасів. Втрати російських військ станом на 21 червня. Особовий склад – близько 34100 осіб. Танки – 1496 одиниць. Бойові броньовані машини – 3606 одиниць. 752 артилерійські системи, 239 реактивних систем залпового вогню, 98 засобів протиповітряної оборони. 216 літаків, 611 безпілотних літальних апаратів, 181 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2537 одиниць. Спеціальна техніка – 59 одиниць. 14 кораблів та катерів. Збито 130 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Смажиться, вариться, натирається, ріжеться, фасується. Звичайний процес для волонтерів, які працюють на цій кухні. 2 години до роздачі. Налагоджує виробничий процес Олена. Жінка тут шеф-кухар. Її слово – закон. Олена приїхала із міста Дубно Рівненської області спеціально, щоб допомогти миколаївцям. Ну, наперше, Миколаїв не є для мене чуже місто. Тут проживають моя родина. Я люблю його з дитинства. Я мріяла тут проживати, ну так склалася доля, що я була там. А тому, як тільки виникла потреба в нагальній допомозі, звичайно, людина перед усе. І разом тримаємо стрій і до перемоги. Фасує гречану кашу в бокси Сергій. До війни чоловік працював торговим агентом. З початком повномасштабних бойових дій роботу втратив. Мотивація, якщо є можливість допомагати людям, треба допомагати. Ось це для мене така мотивація. Тому що якщо кожна людина буде десь осторонь сидіти, нічого не робити, то не буде і не перемоги, і та й взагалі не настрою не буде, і совість трошки буде якось підгризати, як кажуть. Сьогодні на обід каша. Відварені сарделі, гуляш, тертий буряк з прянощами. Кожен зайнятий своєю справою. В залежності від часу доби кількість людей тут змінюється. Це 5-10 працівників. Тобто заготівля деяких страв починається з вечора на ранок, інші готуються безпосередньо в день видачі. Знає про це місце та не забуває про своїх маломобільних сусідів Володимир. Чоловік щодня приходить сюди, щоб отримати 4 порції. Коли треба, допомагає поратися на кухні. У мене там 3 бабушки і собі беру. Вот, я їм ношу, вони не ходячі, і тому я їм ношу там це саме і даю кушати. Вони дуже благодарні ребятам за те, що вони отак допомагають. І мені удобно, я їм прийшов, вони накормлені, напоєні, як говориться, і нікуди не бігають. Курує постачання та інші процеси тут Володимир. Кухню в свій час ми надаємо, але компенсації йдуть від World Central Kitchen. Дякуємо за нашим партнерам, що вони допомагають нам і нашим миколаївцям. На день на 500 порцій це виходить десь 30-35 тисяч гривень. Точок видачі декілька. Частину порцій віддають працівникам комунальних підприємств, частину розвозять незахищеним верствам населення. За рештою вже шикується черга. 12:00. Починається роздача боксів з теплою їжею. Хватает. Вот. Нормально, большая, то тут и хлеб, или курица, котлета бывает. Вкусное все. Спасибо.
Тут все нормально, вкусно. Гречка зараз стоїть 80-90 рублів. Картошка тут, гречка, нормально, як на убой. Так відбувається щодня. Люди, які задіяні в приготуванні обідів, працюють як волонтери. З різних організацій, але зі спільною метою. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. «22 червня в Миколаєві протягом дня буде хмарно, вдень без опадів, ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 15 градусів вночі і до 24 вдень. Вітер вночі північно-західний та зранку зміниться на західний до 5,5 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 74%, вдень знизиться до 40%. Тиск 752 міліметри ртутного стовпчика».